Знаходимося на такому островку, який називається Miami Beach. А саме місто називається Miami. Це такий невеличкий парк для людей, які люблять прогулюватися з дітьми, з собачками, з великами. Усім підряд. Там, де затишно і гарно. Настільки гарно, що здається нереально якось. Прям занадто ідеально. Хочеться просто вщипнути себе і спитати, слухай, чувіха, воно все насправді так? Так буває. Ідеально викишені газони, люди відпочивають, читають книжки, засмагають, проводять своє дозвілля на березі Атлантичного. Атлантичного, теплого. Раз і взагалі варто це побачити на власні очі, хоча б раз в житті, щоб відчути цей просто космічний кайф. Ребят, який кайф жити на цій планеті і бачити цю всю красу. Ох. Залітайте в гості.